Аварія на Троїцькій. Не розминулися легковик «Чері» та вантажна «Газель». Аварія трапилась опівдні. Автівки, що втрапили в ДТП, ще 2 години заважали руху транспорту по Троїцькій вулиці. Подробиці дізнавалася Альона Щербакова. Водій вантажної «Газелі» дуже хвилюється, адже машина не його власна, а робоча. Він розвозив напої по торгівельних точках та втрапив у ДТП. Його експедитор розповів, як усе трапилось. Та що, поворачували на повороті, пішов на обгон і все. Машина пішла на обгон. Це, якщо ми поворачували, поворот був включений, все нормально, нічого не нарушали. А він хотів нас обогнати. Дивіться, скільки метрів 20, мабуть, тормози. Водій легковика небагатослівний. Ну, отак. Таке буває. За повідомленням прес-служби патрульної поліції, водії вирішили оформити європротокол. Надалі справою будуть займатися страхові компанії водіїв-учасників ДТП. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.